сьогодні познімати багато відео. Опублікувати туди. Вже потрішки його прокачувати. Так що, хто не підписаний на той аккаунт, підписуйтесь. Типу, я буду знімати такий якийсь старий формат. Hi, Adrian. Hello, hello. How are you? Вчора в шокі був. Чого? Що сталося? What happened? Через те, що ви без тренера тренувались? О, Баба Яга, дякую. Hello. Зараз дивіться, зараз скажу бабай ззаду. Потім, що він йде їсти піцу. А потім тренуватись. Дивіться. Зараз так і буде. А, 2-3 рази одне відео, ну не знаю чого, так, до речі, це дуже дивно, що 2-3 рази одне те саме відео. А, спереді. А, ну ладно, приїдімо, діла добре. Або пельмені. Або цей на роботі. А що це на тебе так не схоже? На роботі зазвичай не заходиш до мене на зустріч. Зазвичай такого не буває. То не ти, значить. Тоді після роботи. Після роботи скажеш, що йди їсти піцу або пельмені. А, ну так на перерві також можна поїсти піцу або пельмені. Чого б ні? Як це там можна? Того зараз скажу про піцу, про пельмені і що цей ввечері на тренуванні. Вже ти заходив, коли ти була в ефірі, так що не надо тренувати. Можливо. А вже з'їв піцу. Блін, пізно. Ну і ладно. А я п'ю мінеральну воду. Туреху і котлетоси? Ну, також нормально. А цей помідорчик чи огурчик? Не п'ю я. Мене за мудрості болить. Я стаю мудрішим з кожною хвилиною. Того отак от. Четвертий рівень? Нічого собі, Тіма. Класно. Залишилось 4 пельмені. Ну, якось малувато. Ну, якщо вони невеликі, отакі, то їм не наїстися. Баба Яга, дякую за ракушку. А що за тим ракушка мені прийшла? Щоб я собі буси спливала чи що? Ракушка. Мушля бавовна. Thank you, Louise. Thank you. Щоб, напевне, буси спіла. Ну, на буси не вистачить. Можливо, на браслет вистачить. Camerino, why are you settling? Don't be settling. Hello. А, левел підіймаєш. Який в тебе левел зараз? 7? Ох, нічого собі. То що, побегав крутий чи що? А коли в мене на ефірі буде 23-й левел, ну-ка? Коли ти того дочекаєш? Щоб як там 23-й, там 23-й. Камерина, why are you sadly? Don't be sadly. Smiling. В смысле? Чи що? Я знаю, що крутий. Панда, дякую. Давай, щоб сьогодні був 23-й в мене на ефірі рівень. Подаруєш леве, я думаю, він автоматично стане 23-й.
Кстати, ти хочеш ще на 4 рівні? Класно. Guys, we need one heart. Що ви сьогодні будете робити? Окрім того, що їсти піцу і пельмені. Я планую вдома посидіти. Блін, баба Яга, рівень щось не підвищився. Не підвищився рівень. Напевно, тік-ток залагав трішки. Дякую, дякую за Леву. Щось він не речить, правда, але дуже дивно. Тренити на роботі? Цікава робота. Працюєш в спортзалі? Після пельменів піду на трішку. Ну що, це які ви ж тут всі спортивні? Як то так? А, точно. А його не викупили? Чи викупили? Рар. Та щось... Немає звуку, немає звуку. Не було. Не знаю чого. Лагаю, може. Взагалі то після роботи, але то таке. Зараз, друзі, знаєте, що я хочу? Я зараз піду, познімаю відео на другий аккаунт, і потім прийду і ще пострімлю, окей? Поки світло норм, тому що сьогодні дощ, сьогодні не буде сонця, і поки є світло більш-менш норм, то я познімаю. І пізніше зайду, хвилин через, не знаю, 10-15. See ya! Later!